В ефірі телеканалу «Відкритий прес-центр». З вами Анна Горобанчук. Зараз говоримо про те, як українці за п'ять місяців війни в Україні облаштувалися за кордоном, та власне про те, чи відпочивають наразі українці, чи кудись їздять і чи взагалі подорожують. Сьогодні в наших гостях експертка з туризму Вікторія Надійна. Добрий день. Вас, пані Вікторія. Ну що, давайте почнемо з того, як власне облаштувалися. Вже п'ятий місяць, не віриться, але ж багато хто далеко від дому. Що відомо? По-перше, я маю дуже багато друзів та знайомих, які поїхали за кордон, навіть достатня кількість родичів поїхала. І, якщо чесно сказати, то кожен стикнувся з особистими якимось певними проблемами. Звісно, всі вони по-різному сприймають життя за кордоном. Хтось там навпаки мучається, хоче скоріше повернутися додому, але боїться. Хтось вже повернувся і сказав, все, більше нікуди не хочу їхати. А хтось там досить добре облаштувався та продовжує жити. По більшості мої друзі та знайомі, багато родичів поїхали до Германії, вони теж там мають близьких родичів. І вони помітили таку тенденцію, що німці, в них дуже сильно розвинута бюрократія, тобто тільки ти їздив в якесь інше місто оформлювати довідку, завтра тобі приходить 10 листів німецькою мовою, що десь потрібно ще поїхати, ще оформити якісь документи, показати, що ти тут є, що в тебе все влаштовує, тобто це дуже розвинуто в Європі, і вони трохи через це страждають. Тому що в нас такого нема, в нас все в телефоні, в нас будь-яку довідку можна отримати в телефоні, через Дію або подзвонити. Тобто в нас це все спрощено. І також багато з моїх близьких людей за кордоном помітили таке ставлення інше до наших біженців, ніж до місцевих біженців. Тобто там також є люди, наприклад, німці, які не працюють, які отримують гроші від держави просто за те, що там вони є там громадяни Німеччини. Тобто це можуть бути і безхатні люди, це можуть бути і люди, яким надали якесь житло, просто щоб не зростав рівень безхатніх людей. І навіть наші люди помітили, що для них кращі умови, ніж для наших біженців. Тобто є живий приклад, тут кажуть, є черга для українців, де волонтери роздають українцям їжу, і є інша черга, де волонтери роздають німецьким там безхатнім людям їжу. Тобто я просто почула таке, що нашим не дають ні м'яса, там нічого такого, суто щось типу мівіни, якоїсь локшини і трохи підгнивших фруктів, а німцям видають все там, що їм потрібно там. Дивно. Так, це якісь і молочні продукти, і м'ясо, тобто і це для них все завжди свіже. Звісно, я не думаю, що це абсолютно всюди в Німеччині. Мені здається, що просто є певні волонтерські центри, певні місця, але таке помітили, і навіть дехто з німців іноді там незадоволений, що до нас чересчур добре ставляться. Тобто, це трохи дивно, як на мене. І навіть ті люди, які мають родичів в Німеччині, також це помітили. А скажіть, будь ласка, багато країн робили пільги і на проїзд, там, і на отримання ще якихось додаткових компенсацій, відвідування музеїв і так далі. І я читала, що коли минуло 3 місяці, багато пільг вже відмінили. Що про це відомо? Так, є така проблема. Одразу хочу виділити, що більш за все українців, мабуть, прийняли такі країни, як Польща і Болгарія. І найзручніші, найкращі умови для українців, мабуть, надавала весь цей час Болгарія. Тобто одразу з березня місяця болгари почали надавати безкоштовне проживання у курортних готелях на березі моря з безкоштовним трьохразовим харчуванням абсолютно всім людям, які приїхали з України. І для цього навіть не обов'язково було робити статус біженця, можна
можна було зробити статус тимчасового захисту, і вам це все нададуть. А ну, нагадаю, що статус тимчасового захисту краще тим, що він нічого, ні до чого не зобов'язує громадянина України. Тобто він може куди хоче взяти і поїхати, коли хоче. А статус біженця він зобов'язує обов'язково знаходитись в цій країні певний час, там півроку, можуть також на півроку там забрати паспорт, нібито на оформлення якихось там документів. Тобто, ну ти без паспорта в чужій країні це не дуже добре. От, і більшість українців брали статус тимчасового захисту. От і. Як почалось літо, болгари сказали все, курортні готелі зараз мають заробляти гроші, тому ми будемо приймати туристів, а ви переселяйтесь, будь ласка, у гуртожитки або якісь готелі, які знаходяться в великих містах. Тобто ті готелі, які влітку не популярні, не біля моря. От, а також на гірськолижні курорти почали деяких людей переселяти, але і деякі готелі залишили в себе людей. Звісно, їх не безкоштовно селили, тобто за це платила ЄС. За кожну людину з початку березня до кінця весни готель отримував нібито 20 євро на добу від ЄС як допомога. От, ну і, звісно, деяких людей просили там допомагати на кухні, прибирати самостійно номери, звісно, тому що наплив був дуже великий. Так, і зараз вже змінюються і умови, деяких людей виселяють, приміщають в менш зручні умови. Але на вулицю не виганяють нікого? Ні, на вулицю нікого не виганяють, от, але ну, трохи дискомфортніше, мабуть, стало. От, але і дуже багато людей зараз повернулось. Тобто з Болгарії, от особисто, наприклад, я знаю туроператор, де по 3-4 автобуси в тиждень виїжджає назад і саме в Дніпро. Нічого собі. Так. Ну, в Одесу... Дніпро важко забути, без Дніпра так, важко жити. Так. Дніпро – це місто серця. Скажіть, будь ласка, також хотілося запитати у вас про те, чи взагалі наразі подорожують або їдуть, ну саме про відпустку я кажу, не статус мати та біженця, не пересидіти там війну, а от саме відпочити, поїхати. Так, і зараз подорожують досить часто. Часто? Так, досить часто. Ага. Перш за все, я хочу відмітити, що от за статистикою видно, що люди стали брати путівки на довготривалі там відрізки часу, тобто якщо раніше люди полюбляли там на тиждень поїхати десь на 2-3 дні, то зараз дуже часто беруть путівки на 2-3-4 тижні, іноді на місяць. Тобто не, причому не беручи статус тимчасового захисту або статус біженця, тобто просто виїжджають на автобусі. Хтось виїжджає на автобусі до сусідніх країн, типу Молдови або Румунії, або Польщі, щоб вже там пересісти на літаки кудись, там може далі полетіти. Але зараз дуже популярні автобусні тури. Вони є із Дніпра, із Одеси, і, звісно, зі Львова, тому що це місто дуже близько до кордонів. От, і зараз дуже популярні такі напрямки, як Болгарія, навіть як суто відпочинок, тобто без ніяких пільг, звичайний відпочинок. Дуже популярна Греція і Туреччина. Ну, і я думаю, що окрім того, що люди просто втомилися, захотіли відпочити, хтось хоче поїхати в безпечне місце, також майже всі європейські країни спростили умови для туризму, і зараз не потрібно робити ніякі ковід-тести, не потрібно пред'являти ковід-сертифікати, тобто абсолютно майже всі кордони країн відкриті, як і до часів пандемії. Тобто в Грецію, наприклад, в Туреччину, в Болгарію зараз абсолютно ніяких довідок про ковід, нічого не потрібно. Ну, все одно, якщо порівняти з минулорічним сезоном, коли не було повномасштабної війни, зараз вже менше українців їздить? Трохи. Не набагато менше. Ага, ось так. Власне, хочеться вас запитати, як українцям, все ж, які мають відчуття вигорання, або от їм треба, вони відчувають себе в небезпеці,
чи насправді да, от хочуть поїхати відпочити на тиждень-два і мають, в принципі, таку нагоду, можливість фінансово, як їм перебороти оцей внутрішній бар'єр, як я можу кудись поїхати відпочивати на чужину, коли в моїй країні гинуть кожного дня люди? Ви знаєте, в багатьох людей є цей психологічний бар'єр, і я вважаю, що його краще переступити та поїхати навіть на короткий відрізок часу, перезавантажитись. По-перше, ти своїй країні нічим не допоможеш, якщо ти будеш виснажений психологічно, ну, ти просто... можна сказати, сам себе караєш. Якщо ти відпочив, перезавантажився, ти вже приїхав свіжий, ти вже можеш працювати, в тебе є якісь ідеї, ти можеш допомагати ЗСУ. Тобто, ну, в будь-якому разі обов'язково потрібно дбати про свій психологічний стан. І я вважаю, що от у деяких людей є таке відчуття провини. Чому мені потрібно там їхати, якщо тут люди гинуть? І я вам скажу, то у мене з рідних є родич, який пішов воювати, от, і він каже, більш за все мені би хотілося, щоб моя сім'я, там, мої діти жили так, як раніше. Я не хочу, щоб ви там засмучувалися, в нас все буде добре. Тобто потрібно підтримувати себе, своє здоров'я, і вже коли ти наповнений енергією, ти можеш підтримати і нашу країну. Клас. Я дуже дякую вам. І наостанок, що хочеться вас запитати, ну, те, що ви помітили, платіжоспроможність людей, ну, як здавалося б, під час війни має бути меншою, от, зокрема, там, мати змогу та можливість поїхати відпочити. Чи менша вона, от, якщо порівняти, знову ж таки, з минулим сезоном минулого року? А платіжоспроможність, звісно, менша, тому що раніше багато людей цуралися автобусних турів, типу, ой, мені там краще, ну, звісно, це комфортніше на літаку полетіти. От, але зараз ті, хто літали літаками, зараз купляють бюджетні автобусні тури і їдуть до Греції, за кордон взагалі. Ну, і, мабуть, так, почали бюджетніші готелі вибирати. І дуже дякую вам, що сьогодні до нас завітали, поговорили про справді важливі речі. Я от особисто вважаю, що якщо в українців є така можливість, то зробити якесь перезавантаження, тут нічого страшного. Як кажуть психологи, дозвольте собі жити. Навіть у умовах війни, адже сили нам потрібні, аби перемагати ворога. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Вікторія Надійна, експертка з туризму. Говорили ми про те, як українці за 5 місяців війни облаштувалися за кордоном, і про те, чи взагалі хтось зараз подорожує, хтось чи їздить за кордон. Також хочу анонсувати наші прес-конференції на понеділок. Об 11-й годині ми поговоримо з головою військової районної адміністрації Нікопольського району про ситуацію в Нікополі. Ми знаємо, що там наразі щодня, щоночі постійні обстріли, тож нам про це, власне, розкажуть. А о 12-й годині ми поговоримо про те, як змінилися умови щодо прийняття на роботу, зокрема, формату фріланс, як можна працювати, чи це офіційно, чи ні, там є зміни у законі. Тож про це поговоримо. Я нагадую, що телеканал відкритий до вас. Відкритий. Ми потребуємо ваших героїв, ваших спікерів, вашої експертності та ваших тем. Якщо у вас є можливість, або особисто ви експерт, або таких знаєте якусь класну подію, дзвоніть нам та пишіть. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Знаходьте дописи прес-центру та прямо в коментарях пишіть. Ну, або ж це можуть бути, наприклад, запитання, які вас турбують. Так би мовити, на замовлення будемо робити ефіри для вас, все, що вас цікавить. Телеканал відкритий. Анна Гробанчук. Дякую, що нас дивилися.